Напруга не стандартна 220 вольт, а цілих 380, внаслідок чого розетки іскрять та плавляться, а побутова техніка виходить з ладу. Саме ось такий неприємний сюрприз одного ранку чекав на жителів будинку за адресою Червоногірська, 35, що у Рівному. Постраждалі зазначають, такі випадки у них не поодинокі. Спочатку почалося моргання, а потім тріщання і згоріли електроприлади. От, перехідник, вай-фай. І телевізор. Почало яскраве дуже світло бути, і в мене тюнер згорів. Тюнер, і від Wi-Fi от поплавилось це. От, а так раніше воно було, і пилисос вибивало, і якщо таке сильніше включиш, то вибиває в щітку. У мене потух котел. Котел-колонка, який одночасно і нагрівальним елементом для води є, і одночасно опалює будинок. То мене здивувало, я інший джерело живлення підвів, теж не працює. Вранці дивлюся, в мене з фільтра, в який вімкнутий інтернет, вогонь пішов. Я різко висмикнув, з розетки вимкнув, і холодильник потух. Відповідно, я забив на сполох. В першу чергу жителі багатостраждального будинку звернулися до працівників Рівненерго. Останні запевнили, ця проблема не їх компетенції. Тому вирішили, поки шукатимуть інших відповідальних, визвати незалежного електрика, який і зазначив, що періодичні замикання відбуваються через жахливий стан внутрішньобудинкових електромереж, та підтвердив перенапругу у мережі, через яку і погоріла техніка у тамтешніх мешканців. В даному щитку напруга знаходиться якби на рівні тому, який має бути, ось ви бачите на фото, але все знаходиться в дуже жахливому стані. Ви самі бачите, які контакти, все погоріло, контакт ненадійний. Тобто це може спричинити пожежу в будинку? Звичайно. Що по решті під'їзді можете сказати? Сусідні ви тільки ще приміряли? У сусідньому під'їзді відсутній нуль, десь є обрив. Через то у жильців даного будинку погоріла техніка. За роз'ясненнями жителі звернулися до підприємства, яке нині є балансоутримувачем зазначеного будинку. Ним являється ДП «Курчатовець». Втім, директор підприємства зазначив, що вони не мають ніякого відношення до будинку, оскільки там створена ОСББ, яке, по суті, вже з липня минулого року і має займатися утриманням будинку. Не нараховується вже ні квартплата сюди, не платиться, нічого. Воно як висить в повітрі. Але ОСББ там створене, то значить відповідальність повинна брати ОСББ. Втім, жителі будинку переконані, директор умисно не хоче передавати будинок на баланс новоствореного ОСББ «Червоногірське», а все через борг у тисячі гривень. Колишній балансоутримувач не надає конкретних таких пунктів, моментів, підстав, чому це, чому вони не передають. Один із основних таких, що вони говорять, що ми винні, дійсно, наш будинок винен 22 тисячі гривень, але згідно створення ОСББ, один із пунктів говорить, що створюється ОСББ і все, що було пов'язано з колишнім балансоутримувачем, тобто і кошти в тому числі, автоматично переходять до нас. Юрій Шумін розповідає, звинувачення жителів будинку є безпідставними, оскільки передати будинок на будь-який баланс він хоче ще з 1994 року. Це питання навіть вирішується у суді вже понад 2 роки. Камінь спотикання – одна неприватизована квартира. Було спочатку передати комунальну власність, а потім змінилося вже місто передати. Місто мало передати на ОСББ вже, відповідно, процедура така була, так. А зараз вже місту не можна передати, бо вже нема кому передавати. Передавали тоді ЖЕКам, а ЖЕКи вже передавали їм ОСББ. А зараз вже нема кому. Зараз залишились РТП, залишились мешканці і залишились фонд держмайна. Так як в цьому будинку ще є одна неприватизована квартира. Юрій Шумін додає, за збігом обставин документи про приватизацію цієї квартири надійшли лише сьогодні, а тому сподіваються, що вже незабаром будинок таки буде переданий на баланс ОСББ «Червоногірське». Вікторія Бондар, Роман Шикунець, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.